Як воно ось вирватися на день-два додому? Фух, тривога трохи є внутрі. Кожна хвилина зустріч з родиною – це таке відчуття катарсис такої. Тому що одноманітність служби, вона трохи, ну, трохи пригнічує. Хочеться до родини, хочеться побачити усмішку дружини, відчуття дітей. Ждуть кожну хвилину, кожну секунду, чекають. Звісно, дому тягне. Привіт. Дай тямку, пане. Як діла? Хафо. Обнімай, папусь. В березні місяці. Були в Польщі рік. Ну, ми не витримали без тата. І приїхали додому. Ну, коли ти знаєш, що твій чоловік в дуже страшних місцях, то просто тягне додому. Тому що ти розумієш, що ти можеш не встигнути доїхати. Іноді лякають вибухи, але справляємось, якось тримаємо себе в руках. Чик. Ні, щось він падає. Забрав все? Так. Да. А чого? Ну, почему? Важко те, що діти ростуть без батька. Оце дуже важко. Майже за півтора року я їх бачив. Ну, небагато. Важко те, що постійно думаєш за родину. Ми для того там і знаходимося, щоб виконувати свою роботу. І постійно переживаєш за свою родину, що може прилетіти. Коли були в Польщі, мені було зручніше. Я знав, що моя родина в безпеці знаходиться. Хотіли виїжджати, і я збирала, думала, ми поїдемо на Західну Україну, чоловік поїде разом з нами, але він сказав ні. В мене окрема сумка, а ви збираєтесь на трьох. Тому якось так. Так, він поставив перед фактом. Він сказав, я йду захищати свою країну, своє місто. Іншого вибору, мабуть, не має бути. Буває не постійно, але командування дає таку нагоду. Раз в місяць, два рази в місяць буває таке, приїжджаю на сутки, бачусь з родиною. І знову повертаюсь на службу. Коли уїхали в Польщу, йому було півроку. Той самий період, який я должен бути поруч, допомагати своїй дружині. Але, на жаль, я з донькою це пропустив і так сталося, що і з сином пропустив. Що маємо, то маємо. Не хочеться такого, але ну, така наша реальність. Тому нічого, ми все переживемо, все буде добре. Я водій вантажних автомобілів. Так, я вернусь на свою роботу, на свою працю. Буду їздити. Муки. Шуті. Втілка.